Звук сирени для мешканців Шосткинської громади – не дивина. Систему оповіщення у місті періодично тестують, тож сигнал «Увага всім» люди чули не раз. Однак чи знають вони, що робити у випадку справжньої тривоги? Якщо включать тривожну сирену, то я бачила перечень укриттів, які біля мого дому. Я ходила до того дому, до 30 помарата. Ну, подивилась, як можна зайти в ті підвали. От і все. Спуститись до першого етажа. Подвали в нашому домі, к сожалению, нема, то ховатися там нікуди. Перші ваші дії, якщо включать сирени, що будете робити? Брати необхідні ліки родичів і в підвал. Сумки зібрані вже всі. Виходити на вулицю і чекати. А що робити в квартирі, 9 етаж? В убіжище, мабуть, треба біжати. А куди? Ось цей питання. Ховатися в бункер. Ближайший подвал, бомбоубежище искать. У нас, кстати, в доме имеется такой. Сигнал «Увага всім» є головним засобом оповіщення населення про виникнення надзвичайної ситуації. Його можуть подавати гучномовці або ж місцеві підприємства. Даний сигнал подається у нас через або спеціальні засоби, які призначені для цього, або в місцях, де вони відсутні, через гучномовний зв'язок також можуть вони подаватися. Безпосередньо на деяких підприємствах встановлюють такі вироби, що безпосередньо громадяни, які знаходяться на робочих місцях, також були оповіщені, ну і далі вже діяли по інструкції або по розпорядженню їх керівників. Насправді сирена – це знак уваги. Він означає, що трапилась надзвичайна подія. Це може бути землетрус, аварія на підприємстві чи повітряна тривога. Далі слід чекати повідомлення. Точну причину надзвичайники передадуть через офіційні канали. В першу чергу потрібно включати засоби зв'язку масової інформації, тобто це телевізори, радіо якісь там, якщо в автомобілі радіо, якщо знаходитесь десь на вулиці, я думаю, у кожного зараз майже є смартфон, заходити на офіційні сайти, у нас це Шосткинська міська рада, і там буде висвітлено безпосереднє оголошення, що, де, як відбувається. Слід виконати всі рекомендації і поширити інформацію серед знайомих та близьких. За необхідності допомогти людям, які того потребують. Протягом 5 хвилин буде розміщена інформація, тобто, що трапилось, де трапилось, які повинні бути ваші подальші дії, тобто, або залишатися у своїх будинках, або запасатися там якимись продуктами, або виходити на вулицю, або прослідувати до найближчого бомбосховища, тобто сховища для людей. Тобто слухати для, скажімо так, інформації. Ну і якщо там, скажімо так, сказали там залишатися вдома, то не вимикати дані пристрої, бо надалі також може бути висвітлена якась інформація, також дуже важлива по цьому поводу. Якщо сигнал тривоги застав на роботі, то відповідні вказівки має надати відповідальна за цивільний захист особа. Як діяти у громадському транспорті, розповість водій. Головне правило для всіх – зберігати спокій і не піддаватися паніці. Олена Бакун, Володимир Користін, із Шостки, спеціально для АТВ.